знову всі співають радісно пісні, бо наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Проснувся на каналі СТБ. Ви дивитесь караоке на Майдані, передача «Все погодна», передача, яка відбувається за будь-якої температури навколишнього середовища. Сьогодні це навколишнє середовище нас відверто не радує. І оте сонце, яке лупить моє ліве око, тим не менше, абсолютно не гріє публіка, яка стоїть біля мене. Всі заморожені, включає мій голос, який сьогодні паскудно проспівав початкову пісню. Ну, я з ним попрацюю з голосом, зігрію його, і наступного тижня ви почуєте неперевершений мій спів. Якщо захочете включити телевізор. А ви його захочете включити, тому що ми передача, яка просто так от, якщо ви вмієте співати, роздає королівські подарунки, телевізори. І тому ваші обласки королівському смаку, королівський смак, якість королівська, а ціна народна. Це наш постійний, смачний, надійний партнер. І все, що ми роздаємо від королівського смаку, ще жодного разу не було повернуто в наш магазин назад. Сказали, вау, все класно, все з'їли, а телевізор працює. Сьогодні знову мінус, десь мінус 16, мінус 11 градусів, але ми співаємо пісню, яка нас дуже зараз зігріє. Пісня має колір неба, яке над моєю головою. Пісня називається «Сіній іній». Співають всі! Класно почалася, а закінчилася чорти як. Ми ж не ведмеді, ми нормальні українські співаки. Я скажу чесно, що цей хлопець непогано співає, але я його десь бачив, не пам'ятаю, де я вас бачив. Я на реванш прийшов. Ви ж мене запрошували. Ага, я вас запрошував. Приходьте через півгода на реванш. А пройшло рівно півроку? Більше. Вау. Як вас звати? Олег. Олег же, ваші обласки Олегу. І вам сказав? Так, казали. Може, я вам кудись в інше місце погукав? Ні, вас... Ні, ви казали, через рік приходить, я прийшла через рік. Хто ще прийшов, тому що я на її не запросив? Підождіть. Ми просто прийшли, ми просто... А ви звідки? Я з Роза Люксембург від Азовського моря. Приїхала сьогодні спеціально на нашу передачу. А що, на Азовському морі до сих пір є населені пункти, які названі іменем Роза Люксембург? Є. Оці революційної збоченки?
Є, є. Але я горжусь є названням свого села. Ні, ну понятно, тому що ви там народилися і вам паспорт там видали. Бачу воскресі дівчинці. Я пообіцяв оцій дівчинці, вона минулого... Да? Ну що, обіцяти я обіцяв, але вона ж нічого не зробила, щоб просівати. Будь ласка. Давай, ещё лишь её мечту мою, да ну спочатку, всё занадто, будь ласка. Ещё я лишь её мечту свою, и лишь она одна мне нужна. Так, и другий вариант, це дівчина, яка рік чекала на реванш. Ещё я лишь её мечту мою, будь ласка. Ещё я лишь её мечту мою, лишь она одна мне нужна. Як вас звати? А вас звати? Хто за Таню в вашій області, Тані? Хто за Катю, ваші обласки Каті? Реванш не відбудеться, ваші обласки Катерини. Таким чином у другому турі в результаті співу пісні «Сіні і ні» чомусь написано гурта «Сорті». Ну, хто пам'ятає старі добрі часи, то це пісня ще з гуртою «Равчин». А, співають наступні учасники. Ануш. Ануш. Катя. Катя. Олег. Олег. Маша. І Маша. Обласки учасникам другого туру. Шановні глядачі, справа в тім, що коли на вулиці мінус 14, то дуже важко аплодувати, тому що руки в кирці, в рукавичках. Маша, дівчина, яку я зустрів на кастингу програми «Україна має таланти», вона просто була глядачкою. Її запросили проспівати пісню, вона проспівала пісню «Жутем». Хоча, як зараз пам'ятаю, Маші 12 років, і що таке «Жутем», я в 12 років не знав взагалі. Маша, де ти навчаєшся співу? У музичній школі номер 13. Ти сказала мамі з папою, що ти приїхала сюди? Так. Чи вони тут стоять? У мене мама тут стоїть. Де мама? Мама? Ви з грошима? Мама так подивилася в небо блакитне. Добре, пісня? Пісня Лара Фабіан «Жутем». Мама, а не могла дівчинка підготувати якусь більш 12-річну пісню? Вона багато пісень знає. І всі про «Жутем»? Ні. Скажи тим, хто не знає, що таке «Жутем», тому що ти точно знаєш, що це таке. «Жутем» – це «Я тебе кохаю» в перекладі з французької мови. Маша буде співати пісню про своє кохання до програми «Караоке на Майдані». Правильно? Так. Будь ласка, обласки Маші, слухаємо першу частину. Quelques écrins de verre auraient peut-être osé rire. Comme ce silence amer, je dessinais pardonner. Les erreurs qu'on peut faire, être aimé. Avec une petite fille, mon moi sans autre réclamer. Je sais comme le verre, tout rebordé, les fautigés. Je t'aime les saisons qu'on n'aurait pas très partagées. Un bout de mot doré, je vais crier. Je t'aime, je t'aime. Спасибі, і ми почули. Так, Олег, відпускай дівчат, я бачу, ти грівся стояв, тому що холодно. Катя, розказуй, хто ти така і звідки ти приїхала. Я з Житомира, а зараз навчаюся в Києві, в Київському національному лінгвістичному університеті. В факультеті сходознавства вивчають турецьку мову. Та ти що? Да. Ти що кюри дирим? Евет.
А це вже я не знаю. Я вивчив в Туреччині за декілька років перебування в Туреччині. Велике спасибі по турецькій мові. Тешікюре дерим. І я кажу, тешікюре дерим в Іспанії, у Франції. Скрізь куди приїду, тешікюре дерим. Оба. Скажи що-небудь, щоб я хоч перевірив, тому що поки що лише я говорив турецькою мовою на Майдані. Будь ласка. Ну? Тешікюре дерим. Я, до речі, студент 8-го курсу лінгвістичного факультету. Як ви там навчаєтесь? Нормально, Ігор Васильович. Будь ласка, тяжко? Дуже тяжко. До часу, до двох ночі вчимо. Що ви вчите, коли ти не знаєш навіть... Стамбул найбільше місто Туреччини. Так. Та ні, скажи турецькою. London is the capital of Great Britain. Я це вивчив в 4 класі, до сих пір знаю. Добре, все. Слухаємо, що вона буде співати. Буде співати вона. I have nothing, Whitney Houston. Запускайте фонограму, ваші оплески Катерині. Спасибі, Катя. Далі у нас іде перевірений боєць Олег. Без рукавиць, ну ви, Олег. Коли я вам сказав прийти ще раз? 1 травня. А що там було 1 травня? Мене переміг 10-річний хлопчик. І ви з тих пір не спите, тому що вам... Так, стидно спати. Що ви будете зараз нам співати тут? Щоб зігрівати... Обидві дівчини заспівали сумні пісні, під які лише можна качатися. Коли качаєшся, ну не зігріваєшся ніяк. Я буду співати пісню моїх земляків групи Степ. Я про Кабанчика? Про Кабанчика, так. Да. Ну, треба зігрітися трошки. Класно. А ви звідки? Ви з Херсона? Ні, я з Білозерки. Ви звідки Вітя Романченка? Ні, Вітя Романченка, ну, скажімо так, я його в одне время був наставником. Вау! Да. Серйозно, наставником співочим чи фізкультурним? І співочим, і музичним, ну не фізкультурним, тільки ні. Так це Вітя при вас починав от це все? Так. Вітя, зараз побачимо, як співає твій педагог. Привіт, Вітюк. Білозерка – це найкраще співоче місто нашого, ну не місто, а селище. Да, нашої країни минулого року за підсумком X-Factor. Так. Присвячуємо Віктору Романченко, про Кабанчика. Вау! Моя ти люба, бебі, не можу я без тебе, не можу я без тебе, чуєш, що кажу.
до самого світанку, гуляю на гулянки, до самого світанку я на тебе жду. Шейо, коп, шігідбап, шейо, коп, шігідбап, шейо, коп, шігідбап, шейо, шігідбап, шейо, коп, шігідбап, шейо, коп, шігідбап, шейо, а завтра зранку підем до гранки. Нехай пов'яже на морі сонце, на морі хвилі, а на весіллі на-на-на-на-на-на-на-на. Смажений кабанчик, куда з майонезу, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Давним-давно була в Раду справа, і нарешті остання співає дівчина, яка приїхала з дивного населеного пункту, яке на житті ім'я Рози Люксембург. Так, всім доброго дня. Я приїхала з селища Роза Люксембург Новоазовського району Донецької області. Навчаюся я у місті Донецьку, в Донецькому юридичному інституті МВС України, так, на першому факультеті. На першому курсі чи першому факультету? Перший факультет, четвертий курс, останній. Секундочку, а ваше факультет пронумеровано і так, без назв? Так, ні, з назвами. Перший факультет кримінальної міліції, другий громадської безпеки, третій слідчо-криміналістичний, четвертий БДР. Вибач, що перебиваю твою таку цікаву розповідь. А в чому сенс нумерувати факультету? В тому, що у кожного буде своя функція виконувати свої функціональні обов'язки. Оба, краще б не запитував. Тобто у вас може бути такий наказ по вузу. Перший факультет ми прибирати сніг. Ні, такого немає. У нас зовсім інші. Регламентовані законодавством, ми знаємо. Кожен факультет буде виконувати свою місію, свою роботу і буде регламентуватися кожним нормативним актом МВС України або розпорядженням, наказами. Ти розумна. Дякую. Вибач, а ім'я у тебе Ануш? Ануш. Ануш, це що означає? Солодка. Вірменську дуже добре знаю, 4 я мови знаю. Скажи, я скажу, співаю Ануш. Скажи, я скажу. Гіма Єркома Анушіка. Боже. Гіма, Іркама, Анушіка. Безответно. Спасибо. Очень хорошо получилось, честно. Попуски, Ануш. Народ, давайте согреваться. Поехали, ребят. Ты стоишь, а я бегу на месте. Не могу сделать этот первый шаг. Я не масть, как черная невеста. Твои глаза, словно лезвия ножа. Пронзай меня не спеша, от тебя оторваться нет сил. И с тобой не живет душа моя. Не меняй крестики на иксы. Все равно выйдет то же самое. Несочетаемое, безответно. Одиночество мое, безответно. Ночью ветер мне покоя не дает. Не утихнет и с собой не заберет на рассвете. Безответно. Одиночество мое. Друзі, ми зараз з вами визначимо, хто вийде у фінал сьогоднішньої програми. Хто хоче, щоб у фіналі співала Ануш, ваші оплески, Ануш.
Хто хоче, щоб реабілітувався в караоке? Хто хоче, щоб реабілітувався в передачі караоке на Майдані, нарешті її виграв? Олег, ваші оплески Олегу. Хто хоче, щоб у фіналі співала Катя, оплески Катерині? Катя з яйцями. Найменше оплесків поки що було у тебе. Я тобі даю ці наші чудові подарунки, як символ того, що ми тут абсолютно чесно, прозоро співали. Що, все замерзло, Лурка? Давай твоєму хлопцю віддам яйця. Спасибі вам, ну не вийшло. Да. Менше. Наступного разу спробую, але це буде наступного разу. І нарешті останнє, хто хоче, щоб Маша співала, оплески Маші. Нічого не зрозуміло. Хто хоче, щоб у фіналі співала Ануша, оплески Ануш. Хто хоче, щоб у фіналі був... Спасіба вам, спасіба! Хто хоче, щоб у фіналі був Олег, оплески Олегу. У Олега більше, ніж у Ануш. І нарешті, хто хоче, щоб у фіналі була Маша, ваші оплески Маші. Ну, Олег точно в фіналі, мені здається, так? Руками голосуємо. Хто хоче, щоб у фіналі співала Маша, підніміть руки. Руки! Руки, не язики, мовчіть. Порахував, опустіть. Хто хоче, щоб у фіналі співала Ануш, підніміть руки. Ануш, Ануш, менше. Сьогодні телевізор не судився, сьогодні судилося 10 свіжих смачних курячих яєць, спеціально знесених нашою куркою, яка, слава Богу, вже 13-й рік несе, дай Бог їй здоров'я. І гарних півнів, будь ласка. Я благодарю всіх за то, хто за мене голосував. Спасибо вам, покажіть, будь ласка. Ти жіночка свистіла? Да. Спасибо вам большое. Жіночка, ти ви свистіли? Ну дивіться, телевізор один, претендентів багато, спасибі, я радий був з тобою поспівати, але сьогодні не судилося, проводжаємо Ануш і Катю з Майдану, а залишаються два фіналісти, наймолодша сьогоднішня учасниця Маша і найдосвідченіший мужчина Олег, оплески фіналістам сьогоднішньої програми. Чорний капелюх я віддам дівчинці, зелений я віддам мужчині. Ви йдете готуватися, а я зараз спробую знайти вам конкурента. Ми створюємо конкурента середовище для наших фіналістів шляхом продажу місця у фіналі. Отже, 50 гривень і хтось із вас співає у фіналі. Нема таких? Ні. Yeah. Хто? Yeah. Як вас звати? Ярослав. Ярослав. Ярослав, у вас є 50 гривень. Є 50 гривень. Ви будете співати сам? Да. 50 гривень і Ярослав співає у фіналі. Один. 60. 100. Як вас звати? Іван з Одеси. А хто буде співати? Я. 100 з Одеси. Раз. 100 гривень і одесит може співати. Два. І нарешті 100 гривень, і сьогодні найменша сума. 150. Ярослав, 150 гривень, Ярослав буде співати. Один. 160. Ні, по 50 гривень треба додавати. Так що 200. Спасибі, що зрозуміли мене. 201. 200 і одесит сьогодні нам співає теплу пісню. Два. І нарешті 200 гривень, і Ваня співає у фіналі. Три. Вау, Ваня! Ваня, такої, вибачте за погане слово, шари давно вже не було у нас. Я вас вітаю. Ви Іван? Я Іван, я приїхав з Одеської області, села Болгарка. Болгарка? Так. Оце Боралу? Ні. Болгарка – це інструмент, а друга Болгарка – це село. Ага, Болгарка – це село. Так. А третя Болгарка – це жінка, торгую... це дружина на... Болгарина. Да. Я торгую на рибному ринку. Стоп, не зараз. Не зараз. Мені треба запитати у вас наступну річ. Ви будете співати першим, другим чи третім? Першим, звісно. Давайте гроші, до речі, я забув сказати. Не дивимось. А то тут кишенькові злодії в Києві, знаєте, зараз. 200 гривень. Таким чином, Іван з Одеської області купив собі місце в фіналі 200 гривень. Ваші оплески Івану. Місце продано. Це означає, що Маша і Олег уже виграли по 100 гривень кожен. А жінка хто, до речі? Родичка? Це моя краща подруга. Подруга? Так. Хороша. Подруга, йди сюди. Вона саме громче кричить. Значить, дивіться. Оскільки у нас єдина...
антикорупційна програма в світі. Це ви подруга його? Да. Це він вам поручив свою бебу? Ні, бебухи, да, 100%. Значить, дивіться, у мене є таке правило. Усі, хто подруги, батьки, спонсори, вони йдуть до нас туди в команду, щоб вони не робили гру. Не, хорошо, нема питань. Ви мені там подарунчик достати, якщо я піду туди? Ох, у вас і подруга. Я можу покричати, якщо треба. Палець у рот не кради, кричіть там, кричіть біля Саші. Подарунок дамо, дамо вам подарунок, клянусь. Я не знаю, що це буде, але щось буде. Так, Іван, з Одеської області. Село Болгарка. Взагалі, я з западної країни. У мене батьки з западної, я їздив на лижі, тільки що западний був. Село Риків. Риків? Так, Риків. Вузислав, між Плав'ям і Славським. Угу. Я і там, в мене все там Шара. Значить, диви, Іван, прізвище Шара. Іван Кермеш. Івар Керниш. Кермеш. Кермеш, клікуха Шара. Шара. У тебе є можливість за одну хвилину себе перерекламувати як співака. Не як продавця, не як мешканця Болгарки, а як співака. Тому що ми тебе в другому турі не чули. І ми не знаємо, хто ти такий. Як співак. Будь ласка, ти повинен сказати, яким голосом співаєш, який репертуар, де виступав, скільки грошей заробляв, чи кидали тобі гроші, чи яйця в тебе кидали. Будь ласка, одна хвилина на каналі з тебе. Дуже дорого, до речі, коштує. Я дуже дякую за увагу. Я ніде не виступав, ніде ніхто мене нічого не кидав. Я просто приїхав перший раз в житті в Київ, і слава Богу, що я попав до Кондратюка, слава Богу, що є така передача, слава Богу цим всім зрителям, що мене підтримують поки. І все у нас буде добре. Що співаєш? Мілад за небеса. Мілад за небеса. Высотою маня. Небеса мои обетованные, нелегко пред вами стоять, так услышьте меня. Солнцем разгружена и укрытая тоненьким кружевом, не искаю ее, забираю ее, полусонную вен без оружия. И как теперь днем, как продлить ее краткую оттепель, зажимаю сильней, прижимаю. Да прибудет во мне ее запах и родинка на спине. Но при... За десяток веков ожидания. Святая заслужена и укрытая тоненьким кружевом. Я толкаю ее, забираю ее, полусонную в стен без оружия. Слова синева, нева, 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 небеса, мои обетованные, что же вы молчите опять с высотою маня? Тихенько! Спасибо, Киев! Віддана подруга. Скажіть, будь ласка, Ваня, вийшло? Я думаю, супер. Я так... Главне, участі не виграєш. А ти що? Це 100%. Оце ти навчився українських футболістів, точно. Ну.
Видно ж зразу, хто який вид спорту любить. Друзі, головне в парламентських виборах – не перемога, а участь. Гайда на парламентські вибори. Як вас звати, мужчина? Павло. Ви вмієте рахувати гроші? Так. Якщо вам так не важко зараз от, витратити 15 хвилин свого робочого часу, а ким працюєте? На даний момент навчаюсь, студент. На даний момент студент Павло може порахувати твої гроші. Ти йому довіряєш? Довіряю 100%. 100%, я також. Далі у нас буде співати Олег. Олег. Олег, скажи, будь ласка, яка пісня зараз може зробити тебе переможцем і нарешті реабілітуватися? Ти зможеш? Пісня «Режисер градуси». Група «Градуси»? Група «Градуси». Ух, у тебе репертуарчик. Групу «Градуси» хто чув? Ніхто. Отак от, ніхто не чув. Перше виконуємо, і тому 50 гривень від мене. Я відчуваю, що з такою хітярою це будуть останні гроші, які ти сьогодні зібрав. Я закрою за собою, ти сказала, я не сою. Я подброшу на удачу, докурю і пойду дальше, не дождетесь, не заплачу. Если что, любой получит сдачу. Я в этом фильме главный актер. Я сценарист, в нем я режиссер. Враг мой, бойся меня. Друг мой, не отрекайся от меня. Нелюбимая, прости меня. Любимая, люби меня, враг. Мой, бойся меня. Друг мой, не отрекайся от меня. Нелюбимая, прости меня. Любимая, люби меня. Да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. На минуту замечтай. Спасибі за вболівання. Мені потрібен надійний рахівник грошей. Брак мой, бойся мене. Мадам, як вас звати? Юлія. Звідки? З Дніпропетровська. Юлія з Дніпропетровська рахує гроші, які зібрав Олег. Невідомо звідки. Ну, з Херсонської області. Ви довіряєте Юлі? Юля, тільки тобі довіряю. Ви вмієте рахувати гроші? А вже ж вмію. А де ви навчаєтесь? Дід, третій курс. Третій курс, дід. Спеціальність яка? Будівельник, інженер-будівельник. Ну так, боже, будівельники, вони ж лінійкою ходять по світу. Ну і остання наймолодша учасниця, на яку сподівається мама. Я слідкую за мамою і її гаманцем. Ким працює мама? Мама ніким. А папа ким працює? А папа музикант. Да. Ну, в принципі, у вас мільйонів не повинно бути. Хіба що твій папа не якийсь этот Пако де Лусія. Пісня «Чумачечая весна». Що ж тебе тягне на дорослі пісні? На. Отак. І оторвала голову нам чумачечая весна. І нам не до сна. І от любви схожу я с ума. Чумачечая весна. Чумачечая. По улице словно чумачеч. От солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очеч. А в стеклах отражаются девочки конфет. За наглость не сочтите, угостите сигарет. Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна. И нам не до сна. И от любви схожу я с ума. Чумачечая весна. Чумачечая. Чумачечая весна. И крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Спасибо, спасибо. Тримай, тримай. Як вас звати, жіночка? Аня. Анечка. Луганська область, місто Щастя. Місто Щастя? Місто Щастя, де зараз мінус 48 градусів, це український полюс холоду, рахує гроші. Ким ви працюєте? Я працюю, ну як можна сказати, цирульник. Цирульник? Можна парикмахер, як хочете, перука. Хорошо, кофюр. Будь ласка, ти довіряєш тьоті? Звичайно, довіряю. Ех, даремно ти всім тьотям довіряєш, малеча.
Ну, тим не менше, друзі, зараз ми визначимо найактивнішого вболівальника сьогоднішньої програми, де ми зібрали купу грошей. А найактивнішим вболівальником буде не той, хто буде кричати зараз дуже сильно, а той, кого я вже побачив, що він активно вболівав. Ваші оплески вам. Спокійно. Значить, оцей хлопець... Ні, підожди. Проблема в тому, що ти не дуже тверезий, мені здається. Мені не запитує, солдат. Це Серега. На, тобі капелюх. Я не знаю, чим закінчиться сьогоднішня передача, але я вважаю, це необхідно нагородити подружку нашого фіналіста Івана, яка пише... Яка дуже сильно вміє пищати, яку звати? Люда. Як її звати? Людмила Анатоліївна. Тому що я думав, що вона тільки що придумала, що її Люда звати. Люда, будь ласка, вам диски, переможці в караоке на Майдані. Вірю, Люда. Отже, ми зараз дізнаємося, хто сьогодні переміг. А переміг один з трьох учасників. Або Маша, або Олег, або, ну не знаю, звичайно, але може бути Іван.